Не усе не потріб, що на смітнику. Стадницький полігон побутових відходів – тому свідчення. З 2005 року він експлуатується комунальним підприємством «Ековін». Спочатку налагодили процес ввезення сміття. Належної охорони відремонтували дороги, що ведуть до сміттєзвалища. З 2010-го тут почали видобовувати газ та спалювати у спеціальній установці. Це дозволило зменшити парникові викиди в атмосферу. Цьогоріч на полігоні запрацювала сміттєсортувальна станція. Сьогодні її відвідали перші особи міста та області. Про перспективи використання полігону знає наша Ольга Сольвар. Пластикові пляшки синього кольору наліво, прозорі направо. За таким заняттям і проходить робочий день Ольги Федик. Її колеги в свою чергу сортують скляні та металеві пляшки. Умови праці належні, кажуть, до запаху звикли, тим паче за шкідливість доплачують. Престижність роботи працівників станції не хвилює. У нас дано 2000 зарплата, і там ще нам за вредність платять. Ну, можна сказати, що непогано. Із сортувального цеху сміття потрапляє на прес. Брикети з нього на полігоні не пліснявіють. Покупці на товар є. За півроку роботи станція вийшла на самоокупність. Ціни з нашого сміття – це пластикова бутилка, склобій та алюмінієва банка. На сьогоднішній день в Україні є дуже багато з підприємств, які переробляють вторинну сировину. Вони виробляють з них там люки, черепицю, тротуарну плитку. Потужні станції на сьогодні до 100 метрів кубічних на годину. Вона дає змогу на 30% зменшувати кількість відходів, що захоронюють. На її будівництво пішло до 5 мільйонів гривень. Поки що працює в тестовому режимі. У штаті всього 16 чоловік. Але уже у серпні масштаби переробки планують збільшити, оскільки вінницька влада хоче перейти на роздільний збір сміття. По місту, переважно в районах багатоповерхівок, встановлять 350 контейнерів двох видів для так званого сухого та вологого непотребу. Буде встановлено відповідно два види контейнерів. Жовтий контейнер об'ємом 1,1 куба – це для сухого, тобто жестяна банка, скло, ПЕТ, бумага і так далі. І мокре сміття – це побутові там, харчові відходи, там, може якась неперероблена упаковка мокра і так далі. А ще сміття зі стадниці планують використовувати для виробництва електроенергії. Перший крок для цього зробили 3 роки тому. На полігоні запрацювали газовидобувні свердловини та спеціальна факельна установка по спалюванню полігонного газу. Поки що ефект лише екологічний. Шкідливий вплив на довколишнє середовище зменшується у 21 раз. Коли ж знайдуть гроші на спеціальну установку, що перетворює шкідливий газ на електрику, прибутки підприємства зростуть. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».